Водограй у офісі, але не декоративний, а із труби теплопостачання. Ось такий сюрприз сьогодні зранку чекав працівників однієї з вінницьких охоронних фірм. Тож їм було не до обов'язків. Одні черпали воду, інші кликали на допомогу комунальників. Приборкати кімнатну стихію вдалося, але питання залишилось відкритим. На трубі з'явився нацятий хомут. Коли ж зафонтанує знову, то сюрприз. Мало не змокла й наша репортерка Тетяна Орлова. Так, працівники однієї з охоронних фірм рятували офіс від потопу. Кажуть, заливає часто, псуються папери, обладнання, доводиться постійно робити ремонт. Сьогодні близько 11 ранку у коридорі знову прорвало трубу. Шуміла вода, потекла по стінці, то вже зрозуміло було, почали плити знімати, що вода пішла. І, як бачите, все пішло в коридор, по кабінетам, гаряча вода пішла. Тут був фонтан. Здесь как в сауне мы, это же горячая вода, так вот вбило всю жизнь, заливало полностью. Мы охраняем людей, у нас сигнализация, у нас пожарная охрана. Это серьезно, мы 24 часа в празднике, у нас усиленные варианты. Вот, оружие здесь все. Как нам работать? Це запитання перше, яке охоронці поставили сантехнікам. Викликали їх одразу, а дочекались за годину. Воду перекрили, на гірку наложили хомут. Сантехніки кажуть, це ненадовго. Треба міняти труби. У ЖЕКу впевнені, метал роз'їдає струм, що невідомим чином потрапляє на комунікації. Через це відбуваються часті прориви. Мовляв, електрощитова в офісі встановлена з порушеннями. Це не по проєкту, це щит установлений. Він встановлений вами. Нами установлений? Наверно, вашою фірмою встановлений. Рез опломбірований. І ми платимо гроші за це. Я не знаю. На сьогоднішній день в ШКУЄ написано, що щит має знаходитися не менше метра від труби. Керівництво фірми каже, страждають не за власне. Вже давно в офісі встановили індивідуальне опалення. А злощасна труба мала б хвилювати сусідів по багатоповерхівці та ЖЕК. Однак з 2010-го ради їй ніхто так і не може дати. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта».